нормальний вінрейт на керрі позиції в пабліках в Європі, вона обіймала вінрейт в 57%. Ну, що, погодьтеся, достатньо аномально. Причому пікрейт там був більше 1000 матчів, і це дуже солідно. Тому Віндрейнджер, я не здивований, що в нас з'являється. Проти Урси це герой має бути непоганий. Урсі обов'язково доведеться купувати МКБ, а цей артефакт Урса купувати не полюбляє. Це не те, що ти хочеш робити швидко. Тому Віндрейнджер виглядає круто. Але тут багато магії, що для Віндрейнджер може бути неприємністю. І Гудвінг, і Битрайдер – це доволі такі серйозні конкуренти. І в плані магічного демеджу Верка може не вивести. Ну, але знову ж таки, блискавки БКБ ніхто не відміняв. Побачимо, що по банам придумаються одні інші. Залишається... Та я не знаю, насправді, для ВІПі залишається, напевно, офлейн-герой. Тому що важко мені уявити, що Битрайдер буде позиції 3. Швидше якогось ми офлейн-героя чекаємо. Мені до вподоби щось на кшталт Кентавра, але поки прибирається Андерлорд. Андерлорд проти Бари стандартно непоганий герой. З Верко він теж стоїть лінію абсолютно нормально. Ну, а ліворуч ми чекаємо на бани... Та теж офлейну. Теж офлейну. Насправді. І там будуть бани офлейну. Я б сказав, що треба якогось, можливо, навіть... От, знаєте, мені Акс до думки приходить, але хто зараз пікне Акса, будемо відвертими? Та практично ніхто. А, вони вважають, що це буде трійка Віндрейнджер. Ну, це, до речі, має сенс. Це, до речі, має сенс, тому що Віндрейнджер 3 цілком круто може постояти проти Урси. Це розумні бани, так можна банити, я впевнений, що це цілком окей, логіка. Моя логіка була інша, але це дійсно, якщо так подумати, ну які офлейнери прийдуть в Урси і будуть стояти там дуже круто. Ну Вайпера, навіщо брати Вайпера або якогось Веномансера, коли в тебе є готове рішення, це Віндрейнджер 3 і все на тому. Що в нас залишається? Слардар, який залишається, Кентавр залишається, Дарксір, звичайно, в бані. Ну, все основне перебанили. Тімфайт якийсь ліворуч потрібен. Тому я Кентавра і називав. Мені здається, він ініціатор непоганий, і Блейдмейл проти Верки може купити. Що ще таке можна придумати на офлейн? Окрім Кентавра. Слардар мені не подобається. Загалом ряд нерфів, які цього героя спіткали, і ситуація. Венга 3 якась, та навряд теж. Ну, до речі, з приводу венги, я цілком готовий уявити венгу у Блекліст. Якраз, на трійку. Так, Кентавра забанили. Якщо ми хочемо зробити Віндрейнджер керрі, то можна взяти венгу на трійку. Наприклад, якщо ми хочемо зробити венгу трійкою, то тоді на керрі безліч варіантів. Фейслес Воїд є якийсь умовний. Ну, ви скажете, Найкс фігня, бафік, тому що треба Аганім проти Урса купувати. Ну, напевно, будете ви праві. От, але от Нага Сирена. Це дійсно краще. Це дійсно краще, тут ніде правди, діти. Ну, треба герой проти Наги, і треба герой, який буде по грі непоганий. Ви знаєте, можливо, Легіонка не найгіршу опцію виглядає. Але щось мені підказує, що ми якогось Тімбера побачимо. Хоча Тімбер в цей драфт... Хочеться тімфайт якийсь все-таки додатково. Ну, проти Наги Тімбер може піти, проти Наги може піти... Я вже називав Легіонка, але вона не популярна. Ну, так, да, Тімбер з'являється. Тут, якби, нічого несподіваного для нас з вами. Але Тімбер не додає цій команді контролю. А з контролем, вочевидь, проблема. Плюс мені не дуже подобається Тімбер з Гудвінг у команді. Тому що дуже часто бувають деякі казуси, тим паче, коли в тебе мало контролю. От Гудвінг когось прив'язує, то на Тімбері спилив то дерево, контролю вже немає. Коротше, є свої приколи. Але Тімбер точно по лінії гарний герой буде. Тому вирішують взяти саме його. А коли гарна лінія у Тімбера, то... Власне, є з чим працювати вже. Цей герой може просто сноуболити, може летіти вперед. Ну, контролю в них малувато. Ну що, в них Битрайдер Лассо, Башвак, Гудвінг і Шторм? Ну, це не надійно. Це дійсно не надійно. Так, знову там якісь щось проблеми, щось там хтось адміна покликав. Щось не виходить, сидить Гот там за спинами, спостерігає, що відбувається.
Щось не виходить, коротше. Я собі, друзі, чайку заварив. Ви знаєте, не звик я до коментування такого соло-коментування. Давно вже у нас такої практики не було. Але ми з цього починали. Якщо згадати початок моєї кар'єри, 15-16 рік, у більшості випадків я коментував сам. І це зовсім інша робота. Це зовсім інший погляд на все, немає з ким подискутувати, окрім чату. Добре, коли чат без затримки, і хоча б там якась дискусія народжується. Але треба тримати хоча б трошки і голос в порядку, і все, тому я собі заварив чайку, вам дуже рекомендую. До речі, не думайте, що чай у спеку – це погана ідея. Я насправді цьому навчився колись у Єгипті. Я був в Єгипті, і там завжди місцеві пили чай. Ну, там каркаде або щось подібне. Вони пили просто чай, вони постійно це робили. І я думав, ну навіщо, вам так спекотно, ви в цю жару ще й чай п'єте. А насправді воно працювало в плюс, тому що починається, ну, я вже в деталі там не буду вдаватися, глибокі процеси, але починається і потовиділення, і ваш організм охолоджується навпаки. Тому чай цілком у спеку дуже рекомендую. Це не так все працює, як ви думали, можливо. А можливо, ви знали цей факт? Не втомлюєшся? Та слухай, як казали колись, у нас у дворі триндіти не мішки волокти, тому цей. Тому нормально. Та, щось є, якесь мерехтіння картинки. Якщо пан режисер мене чує, то може передати цю інформацію нашим колегам закордонним, що бувають інколи такі, якісь проскакують червоний колір, якісь мерехтіння. Не знаю, що це таке. Але воно присутнє, дійсно. Вчора такого, здається, не було. Ні-ні-ні, то не у вас. У вас монітори в порядку, шановні. Або у нас у всіх з вами монітор один вірус зловив. Та ні, ну, ось от, тільки що зараз було, бачили? Щось так миготнуло, бемц, і все. Я сьогодні хотів взяти карпатського чаю, ви не повірите. Я п'ю взагалі карпатський чай, мені подобається. Я не знаю, може я вже дід, але мені подобається. А його не було, уявляєте? Поїхав в цей, в магазин, в супермаркет, а там просто не було карпатського чаю. А я купив якусь закордонну фігню. Але що поробиш? Ну нема карпатського. Щось не це. Чи не завезли, чи все розібрали. Я зазвичай мяту собі беру, ромашку беру. Ні, ну трава травою, але ж класно і нічого не фарбує, і красота, і натурель. Мені таке подобається. І, до речі, звуку ще немає, та? Чи тільки у мене немає? У вас теж звуку немає? Зараз я напишу. Звуку немає. І інколи мерехтить червоним. Все, інформацію передав і по звуку, і про мерехтінню все передав. Китайський лимонник, чай суперовий тонізує. Добре, я спробую. Я взагалі в Китаї, скільки вже разів? 4 рази я був в Китаї. Можливо, ніколи більше не побуваю, але тим не менш встиг 4 рази побувати в Китаї. І був там і на їхній чайній церемонії. Там дві такі китайські жіночки мене пригощали чаєм. Ну, хотіли продати мені, звичайно, тому наливали все, що погано стоїть. От, я, звичайно, з пустими руками від них не пішов, але дуже гарні чаї вони мені тоді продали. І я десь, напевно, півроку пив тільки їх. Ну, така у нас дискусія про чай, поки у грі 0-0. Я хочу вам сказати, шановні, нам вчора дуже не щастило на другому каналі, хто вчора проводив час зі мною. На другому каналі були дуже сухі, некриваві ігри. Ми сиділи, про що ми тільки не спілкувалися. Наскільки в чаєм закуповувався в юанях, я не пам'ятаю, але загалом десь порядка $200 я витрачав за поїздку в Китай на чай. Десь порядка $200. Це не дуже багато, але, ну як, для мене це було достатньо багато, але для чаю, як мені сказали, це копійки. Для нормального. Один раз ми в Шанхаї закуповувались, з другом ми ходили, з Чумаченко який. А другий раз в Чунцині я вже ходив там з Хвостом і ще з кимось. Було таке.
Так, Антарес. Та що ж таке? Атака на Тімса. У Тімса неприємності, Тімса немає другого рівня. Ну от, бачите, це різниця, коли у одних вже є другий рівень, а у інших тільки перший там саппорт. Вони просто нападають на нього, знищують без шансів, та і все. І вже третій піднімають. Тут же і верці буде на переливки. Якщо на неї теж нападуть, то, напевно, нічого не вийде. А цікаво вони, подивіться статистику, що зробили. Підсвічують її, бачите? Такого, це ж вони щось роблять, да? Такого ж немає в доті. Оце ліворуч КДА і Last Hit Denies, це ж в доті такого немає. Це ж вона десь така, вона ж така якась прозора була ця статистика, а це її підсвітили. Картинки з доти по FPV передають. Слухай, я не проти, якщо Китай буде нам передавати. Я за. Але це не Китай. Тому там навряд чи. Ну, взагалі, треба розуміти, ви бачите, які проблеми там з серверами, в Доті були проблеми з серверами, трошки є проблеми, можливо, там і з передачею теж, тому є нюанси. Ну, все це, я сподіваюся, підлаштується, налаштується. Добре, що все це видно у плей-ін стадії. Я сподіваюся, що в груповому етапі вже все буде працювати ідеально, максимально круто. Вже є звук Доти? Це тільки у мене нема, чи що? А, реально, а чого у мене немає? А як ви чуєте? Я теж на стрімі почув, а у мене немає. Я вам заздрю, тепер я хочу теж дивитися, а не коментувати. Я ввімкнув, теж подивився. Подивився, у вас звук є, в мене немає. Нечесно, віддавайте звук негайно, глядачі. Перестаньте красти в мене звук. Ні, в мене реально немає, я не жартую. Так воно і є. Я ввімкнув у вас трансляцію, почув такий, та ви що? Негарно якось виходить. Так, ну знову не дуже багато крові, 6-та хвилина, один фраг ми побачили знизу на спіритбрейкері, і то просто така невпевнена була гра трошки від бари. Загалом поки нічого суперцікавого ми не спостерігаємо. Фейзи вже урси, він стане більш небезпечним на цій лінії. І в міді фарм іде більш-менш на рівно. На Тімбера вривалися, але тут знову оцей розсинхрон, тому що один хоче посадити дерево і дати прив'язку, інший пиляє, і виходить, що нікого прив'язати не виходить. А люди пишуть, що у них немає. Зрозуміло. Скажу, що є, але дуже тихо. Ну тоді у мене так тихо, що я навіть не чую, хоча б мене на Макса викручено. Ні, ну дай Боже, щоб у вас було, я ж кажу. Головне, друзі, щоб у вас було. Я вам буду заздрити, але по-доброму. Я б не по-злому. Цікаво, до речі, як Габат буде грати на паку, тому що вчора пак був, як на мене, якого ми дивилися у G2IG не дуже. Він там купував спочатку два... Він, коротше, він купив 2-0 талісмани, потім він купив ПТ, і десь на хвилині на 16-й в нього тільки з'явився Вічблейд. І я подумав, як шкода, в нього дуже не вистачає демеджу. І оцей пак, здається, буде робити інакше, і буду купувати Вічблейд раніше. І, можливо, це якраз те, що треба, бо я вчора сильно сварив пака, думаю, що це поганий герой. От, і продовжую вважати саме так. Але, можливо, пак, який купує швидкий Вічблейд, це все-таки хоч щось. В тебе якийсь додатковий демедж буде, герой дійсно може діставати і буде завдавати шкоди. Так, знизу боротьба за руни досвіду. Антарес у підсумку забирає віздом, як і FNG. Антарес помирає, але руну він здобув. Ноутіс добираючи Дженюеля. І у підсумку це доволі непоганий епізод для VP. Вони забрали дві руни досвіду, вони вбили героя ворожого. Ну і Тімбар вже себе почуває достатньо комфортно. Нічого, щоправда, Кірітич не може зробити проти Гебі, у того, якщо я все правильно розумію, він ран має бути мінімум в 2 вкачений. І, ймовірно, тут Урса не в змозі якось вбити Віндрейнджера. Можливо, з притяжкою шторма це буде можливо.
Але поки цього немає. Чекаємо на шостий у Тімбра. Тут теж такий специфічний білд. Пасивку у 2 взяв, щоб більш комфортно було стояти на лінії. Останнім часом не полюбляють пасивку більш ніж в один взагалі брати, але тут міра вимушена, здається. Абд вниз стягнувся, у нього руна невидимості. Шукають цілі, але не знаходять нікого. Кур'єр там десь помирає Антареса. Тут стаки нам демонструють, що роблять. VP. Я, до речі, я от по мінімапі не розумію, чи дають там стаки, блекліст. Ну, здається, що на іншах один я бачу. Там принаймні більше, ніж одна біла цяточка. А от на великому кімпі, ну, важко розібрати, в мене з зором не так все ідеально, щоб я вам сказав. Антареса б'ють і Антареса забирають. Треба відповідати, Кірітич вже йде вбивати у відповідь героїв. Хоча б треба бару спробувати забрати, працює сповільнення, стрибаються і карншоти, і Тімс зараз помре. Ультимативно навіть підключає Урса, додатково собі там накидає. Ну і заодно захищається від теоретичної, там, не знаю, прив'язки він рейнджер, можливо. Вже фармить стак і сквадікс, бачите, нам демонструють, так краще видно, візуально. 5 стаків зробила білочка. Ну і ще там 5 стаків зробили 2 інші гравці, у Blacklist дійсно стаків мінімум. Є от той стак на іншах, про який я казав, та й все по тому. Намагається отримати Genuine 6 рівень, взагалі комбінація Пака і Фенікса це дуже стара китайська комбінація героїв. Також мені до вподоби, коли вони в зв'язці йдуть з Нагою. Можна сетапити файт, можна перевертати, можна позицію займати вигідно. Побачимо, чи це буде вдаватися робити. В принципі, ми означали, що контролю ліворуч не так багато, а отже це все можливо. Як і все можливо, друзі, якщо ви будете тримати свою лінію і вболівати за гарну доту на Riot Masters 2024 разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Вбивають Кірітича, перетяжка була від Бари, на нижню лінію він підійшов, розігналися на Урсу, ультимейт Віндрейнджер, Урса загинув. Але відповідають, не просто так на цій лінії помирав Урса, сюди приходить все-таки Шторм і відповідає на агресію блеклістів. Ультимативна від Пака. Ходвінк розбиває руну, намагатиметься вижити. Ну, але Абет нещадний. Добиває свого опонента. Дійсно, ніякого ПТ тут, ніякого другого нуля. Просто одразу Вічблейд для максимізації можливої шкоди. Зараз ще поповнить ботл, напевно. Та, встигає Тімсу передати. Встигає баф фонтану поповнити ботл. І смок натискають одразу. Намагаються максимально агресивно діяти зараз спіритбрейкер з паком. Хочуть, можливо, знову атакувати Урсу, який тільки не з'явився. Тімбор на верхній лінії, здається, кайфує. Розумію, Кайо буде збирати. Чи все-таки такая має бути, напевно. Пішла атака на Антареса. Антарес. Треба баш від Тімса. Треба баш. Приходить Гебі. Є баш. І Антарес помирає. Дев'ятий рівень Геббі. Дев'ятий рівень. Ви знаєте, для нього, мені здається, такі герої, як Віндрейнджер, дуже комфортні. Краще, ніж класичні офлейнери. Ноутіс помирає в топі. Він все-таки екс-керрі гравець, тому подібні до герої, які подібні більше до керрі, вони, я думаю, для Габбі краще працюють в офлейні. Чотири шість, двічі переваги на користь Blacklist International. Teams має шостий рівень, має ультимейт, але атакують саме його. Антарес першим напав, але так як витрачена була бочка, то нічого не заважає спіритбрейкеру взяти чарж на центральну лінію і врятуватися від атаки. Ноутіст фармить Енчів. Дійсно, Кая, далі Eternal Shroud, от вам і швидкість Вічблейду на пакові. 11.45, хвилина 22, настільки швидше він купив, ніж середній таймінг в цьому патчі. Гудвінг, атакували її, спіритбрейкер взяв чардж і ультимейт. І Гудвінг поки жива, ще й
промах залітає, але добувають все-таки. Добувають FNG. Ніяке ухилення від атаки трьох героїв тут одну бідну Гудвінг не врятує. Тиснути цю лінію потрошки, але Тімбер спокійно захищається. Тімбер на місці. Тімбер вже скаю, зараз буде 10-й рівень. Ну, виглядає достатньо потужно. У Блеклістів трошки ліпший фарм на початку цієї зустрічі. Але це Урса, який зараз дістанеться до БФу, і Шторм, який фармить стаки, які для нього робили, і Тімбер, який фармить стаки. Якщо продовжить в тому ж дусі робити стаки AVP, то я думаю, що це відставання збільшуватися не буде. Урса. Його б'ють. Абет на прискоренні, кріпи трошки блокують, заважають. Натискають ультимативно Урса, уникає і демеджу, трошки від ульти пака, і заодно контроль недовго тривав, але чардж, здається, має припиняти. Та, вже припинив спіритбрейкер, пака намагалися вбити, контратакувати, не виходить. А сквадік вже Оркіт доніс собі, якби, можливо, Оркіт був би зараз в моменті, вже пака би вбивали. Але подивіться теж, таймінги від Шторма солідні. Швидше майже на 3 хвилини, ніж середній Оркіт цього патчу. Дженюель, 14 хвилина, може вкрасти руну досвіду у суперника. За це, можливо, знову заплатить своїм життям, але воно того варте. Повірте, воно того варте. Ультимативно навіть натискає. Антарес може загинути. Ну, блекліст тут багато інвестують, щоб вбити Антареса, але залишається ні з чим. У підсумку ще ультимативну витрачають від Фенікса. Ну, здається, це дарма було. Здається, це було дарма. Ноутіст ще й підфармив. Там паралельно пака вбили з Оркідом Шторма. Ну, хотів я похвалити, які молодці блеклісти, як вони класно там зайшли руну, розконтролили. Але оця супернова точно зайвою виявилась. Урса суперсильний, 100%. Урса суперпотужний, але тут проти Урси декілька героїв непоганих, тому... Є надія, що все буде непогано для блеклістів надалі. Зараз неприємний відрізок був для них. Дійсно, вони більше втратили, ніж здобули. Час вважаючи, що вони перші руни досвіду обидві віддали, то другі забрати це дуже і дуже непогано. Скоро БФ з'явиться. Під смоком перебувають ВП, йдуть шукати цілі. Від свого трикутнику відіграють, але тут нікого поки немає. Є надія знайти Нагу, я так розумію, але... Нага під прикриттям, тут Гебі поруч, Нага підставляється Нацумі, натискає манту якось ранувато, ну чому так рано манта? Що це за манта була? Ти ж Оркіт навіть побачив на собі. Поясніть мені, що це була за манта? Щось запанікував, коротше. А це був топ-1 Нетворс. Пак. Відстрибує, отримуючи Оркіт, але встиг Сайленс віддати. Урси летить Battle Fury, сквадік 16 хвилина, хто забере руну активну? Забирає її пак. Це Amplify Damage. Не пощастило Шторму, пощастило паку. Ну, з Amplify можна зараз спробувати якийсь ганг організувати. Можливо, навіть у ворожий трикутник. На варді бачили Ноутіста, взяли чардж на нього. Бара вже несеться, але під Т1 пірнати не хочеться. Воно того не варте. Хоча тут і вард стоїть, і все стоїть, і так чудово виглядає, але... Занадто небезпечно. Пак вирішує взяти собі Юл. Щоб рятуватися від Оркіда. А Шторм більш потужний артефакт планує, це буде Black King Bar. Barra Charge взяв на нижню лінію тепер, але відміняє знову. Eternal Shroud у Тімбера. Ну, Last Pick Тімбер поки працює. Свою лінію він стояв добре. Так, Наго він не зупинив. У тому сенсі, якому ми б хотіли, напевно, це почути. Але тут такого немає. Нага фармить ліпше. Ну, Нага — це такий герой. Вона може постояти лінію, трошки програвши, а потім просто піде в ліс і все. Ілюзії, регулярний фарм. Ніяк Тімбер з цим рахуватись не може. А насправді, Урс зараз з БФом. Йому трошки ліпше стане в плані фарму. Юл з'явився у пака.
Юл вже на місці. Щось мені підказує, що ця гра не має бути аж занадто активною. Ну нам дійсно з вами не щастить. От такі в нас ігри. Що вчора ми сиділи, 3 з 4 ігор було такими. Фарм, ухил. Що зараз? Так виходить. Пак замплифаємо. От зараз, можливо, буде бійка. Смок від Ноутіс та Сквадікса. Десь там поруч і Антарес є, стрибає, чіпляє він Дрейнджер. Намагався і на лоу-граунд затягнути, але не вдається. Ультимативна від Нацумі працює на Назі Сирені, хочуть під Оркідом вбивати Шторма, і це вдається зробити. Тімс ідеально увірвався, треба добувати FNG. Ультимативна від Гейбі, знищує Ноутіс та перемикається також на Кірітича. І той нічого не може вдіяти, хоче вбити Тімс, щоб розмінятись. Йому це не дають зробити. 5-0. Blacklist International знищують своїх опонентів. 5-0. Просто без шансів. От вам і тімфайт комбінація. От вам сліпнаги в супернову. От вам пак, який гарну позицію мав. Геббі, якого витягнули від атаки. Врятували. І своєчасний оркіт від Наги Сирени. Тут дійсно, якби затягнув Верку вниз, напевно, Верка б загинула. Але не затягнув, це перший ультимейт Бетрайдера, він не дуже довго тривалий. От, власне, і маєш. І дуже гарно в'їхав Тімс. Теж таймінгово, під відміну ультимейту Наги, все вийшло супер потужно. Просто розкатали Blacklist International своїх опонентів. Краса, краса, не інакше. Сквадікс тут відмінив чардж бара. Могло б бути дуже неприємно зараз для Сквадікса, а приємно для нас. Сквадікс. От такої. Все одно помер. Чіпляють ще й Бетрайдера. Антарес теж тут нікуди не дінеться вже. Тімс ультанув по ньому. Ще й баш прокнув. Дабл кіл для Тімса. Ловлять Нацумі. Нацумі без ультимейта. Нацумі загуляв. Манта намагається відійти, але тут його не мають відпускати. Верка приходить. Ні, все нормально. Верка ультанула і вбила FNG. Хотіла зв'язати також Тімбера, але не влучила. Вривається Тім з підприскоренням. Бігає навколо Ноутіста, але тут демеджу бракуватиме. Якби у Нагі було більше хітпоінтів, я думаю, що вона б ризикнула і пішла б далі, але ця ситуація трошки інакша. І забирають Т1 в топі. Blacklist захоплюють ініціативу, причому... знаєте, отут ескалація відбулася дуже швидко. Ми казали там з вами, ай, така некровопролитна гра, не багато екшену, перевага була всього там декілька тисяч. 12 тисяч. Це відбулось за якихось там 3-4 хвилини, такий стрибок. Божевільний стрибок. Чіпляють і вбивають Антареса, просто тепер бігає бара і всю мапу знищує. Молодці, що я можу сказати. Blacklist поки цю групу розривають. Абсолютно впевнено. Ну, правда, дійсно не зрозуміло, що з ними відбулося на кваліфікації до The International. У нас декілька команд на цьому турнірі, якраз у плей-ін стадії, які гарно відіграли квалу на Ріяд, а потім квалу на Інт провалили. До речі, VP і Blacklist у цьому максимально схожі. VP і Blacklist гарно, я б сказав, практично ідеально зіграли кваліфікацію на Ріяд і програли доволі рано і неочікувано кваліфікацію на TI. TNC Predator, TNC вибили в нижній сітці Blacklist International 2-0. А в верхній сітці Execration на кваліфікації до TI. Віпі ви теж пам'ятаєте чудово. Так, чіпляють Спіріт Брейкера, але в нього інвіз баш. Якби баш прокнув, було б цікаво. Заходять на Рошана, Blacklist International.
Ну, тут без варіантів, немає ніякого опору від VP, вони Рошана віддають. Хекс з'явився у Дженюеля. Пам'ятаєте, хто так грав ще на Феніксі? Просто рашив Хекс в основному. Ну, або Шиви. Тоді ще. Це був Каорі. Саме український гравець, саппорт, так зазвичай виконував на Феніксі. А вони... їм нормально? Нормально. Пак забрав Аєгіс. Тімс намагається втікти. Невже йому вдасться? Невже йому вдасться? Ні, йому не вдасться, бо залітає з іншого боку флеймбрейк. Тільки він вже відчув, що буде тікати, як тут несподівано підкрався флеймбрейк. На 5 хвилин швидше, ніж зазвичай в цьому патчі з'являється Тараска. 24-та хвилина гри. Манта, Оркіт, Тараска. 15, майже 16 тисяч нетворсу. Абсолютно шалений нетворс у Нага Сирени. Фенікс купив собі смок. Смоку і ВП перебувають. Ну, але вони знають, що у суперника Егіда. Я думаю, з задоволенням Блекрісти зможуть файт нав'язати. Абіт вже чіпляє Шторма. У нього досі немає БКБ. У нього був дуже швидкий Оркіт, але він не може купити другий слот вже 10 хвилин. 10 хвилин, і ще раз зазначаю, 10 хвилин фармить Шторм свій Блекінгбар. Він купив Оркіт на 13 хвилині. 10 хвилин ми не бачимо другий артефакт. Ну, це так от трапилось. Знаєте, краще б фармив, хочеться сказати, а не оті файти приймали вони. Можливо, вже БКБ було. Урса хоче блінк після БКБ, але треба МКБ, про це ми говорили ще після стадії драфту. Тут без МКБ неможливо і грати дуже незручно через це саме проти Віндрейнджер. Та й не тільки Віндрейнджер, Нага теж такий герой. Треба думати. Тим паче вона зараз хоче взяти Баттерфляй. І теж буде ухилення мати додаткове. Тімбер, Тімбер, Тімбер. Так, а коли, друзі, футбол починається? Я обіцяв сьогодні паралельно вимкнути. Там вже йде, да, 10-та хвилина. Давайте я собі теж вимкну паралельно футбол. У мене, на щастя, два монітори. Буду дивитися. Бо сьогодні ще й Євро йде. Буду як Вілат, коротше, в найкращі роки. Я вам не розказував ніколи, до речі, як ми з Владом коментували фінал мінору в Кіберспорт-арені, ні? Не розповідав вам цю історію? Мені здається, я вже безліч разів її розповідав. Ми коментували фінал мінору з Вілатом в Київ Кіберспорт-арені. Значить, лан, купа людей, глядачів в залі, десь біля, ну, десь 400, напевно. Ну, десь 300 точно було, щоб не брехати. 300 точно було глядачів в залі. Всі дивляться фінал, якась там яскрава дота, ми з Вілатом коментуємо. А паралельно грала молодіжна українська збірна. Це то саме Євро, де вони в фіналі грали і виграли Євро. Де молодіжка виграла Євро. Це 2021, по-моєму, рік. Не пам'ятаю, який це був рік, але це якийсь от... чи 19-й, чи 21-й, я не пам'ятаю, 19-й може. Коротше, коли молодіжка наша виграла українська Євро по футболу. І він вимкнув цей, ну, паралельно футбол, і його на коментуванні фіналу просто не було практично. Він весь був в тому футболі, дивився футбол, дивився його, постійно там вболівав. І потім, коли Україна забила і виграла, він став на всю арену і кричить: «Ми виграли Євро!» Всі в залі в шоці, бо дотери, ну там, далеко не всі дотери цікавляться футболом, ба більше футболом молодіжної збірної. От, але так. Була така історія. Ну, взагалі, така людина, Вілат, був завжди, що в нього постійно щось на паралельному на планшеті або на телефоні було вімкнено, якийсь спорт. Ну, або Формула-1, там, або ще щось подібне. Або стрибки в довжину з гантелями і так далі. Коротше, завжди якісь приколи були. Тому буду як молодий Вілат. Дивитись паралельно футбол. Пішла атака на Урсу, хочуть його вбивати. Тут виглядає як гра, в якій вже шансів небагато залишається у VP, але собі занадто багато зараз дозволили Blacklist International. Може загинути Пак. Пак ледь живий. Пак добив все-таки Кірітича, Пак! І от тепер...
Тепер можна сказати те, що хотів сказати. Здається, це GG. Забирають Т3. Ну і ламають нижню сторону. Ну, рятує трошки, напевно, те, що стоїть тір-2 зверху. Шторма зловили, хекс дали. Він ледь живий, накивав п'ятами під БКБ і ультимейтом. Демо вже трошки не вистачило. Блекінг Бар його врятував. За один хекс не вбили. Так, Абет. Свій фраг все одно знайшов. Слухайте, такий пак мені подобається. Такий пак мені реально подобається. Я вам казав, як я не люблю пака в цьому патчі, як я вважаю його не героєм, але тут принаймні я не побачив цього жадібного білду з двома нулями, з ПТ. Я побачив швидкий вічблейд, я побачив дійсно гарний демедж від пака і дійсно імпакт. От те, що він зробив внесок в цю гру, немає жодного сумніву. Його переміщення разом з Барою на ранньому етапі гри все зламали для ВІПі. Все зламали. Стрибають, намагаються вбити Віндрейнджери, це вдається зробити. Ультимативно Нацумі, хочуть розвертати цей файт, не тікає Нацумі. Вривається ідеально спіритбрейкер під закінчення ультимативної наги сирени. Антарес помирає від Санрею, Дженюель випалює вже двох героїв тут. І друга сторона буде падати у Virtus.pro. Ну, далі не зрозуміло, що робити. Напевно, треба йти забирати тір-2 в топі. Немає сенсу залишатися на базі. Чіпуляють Тімбера. Хочуть змусити таке враження суперника вже GG написати. І я особисто не проти. Я за GG в цьому матчі, бо я особисто та. Власне, це і відбувається. GG написали. Було видно просто, що не відходять блеклісти, намагаючись зламати вже просто VP, щоб ті надрукували. У підсумку, та. GG, перша мапа для блеклісти, поки вони йдуть неймовірно впевнено. Їх врятували шейхи, наскільки я розумію, якраз щоб LGD були присутніми на Ріаді, і вони кваліфікувалися на Ріади, все вдалося, але загалом, ну, LGD хоча б ще можна зрозуміти, та, результати. Вони збиралися вже пізніше, вони збиралися з того, що залишилось в Китаї, в принципі. Тому що LGD можна зрозуміти, ну, G2IG і Azuray, це просто... Оце дійсно якийсь мєм. О, ви бачили, що взяв він Noticed? Реально? Він взяв клів атаку? Ну я взагалі брав один раз клів атаку, коли грав дефолтним білдом все одно магічним. І скажу вам чесно, мені не до вподоби. Краще вже реально взяти хоч і понерфлених, але арчерів, ну, покемонів, коротше. Не кращий. Я думаю, що навіть понерфлені вони все одно ліпше в utility білді, ніж клів атака. Клів атака гарна, коли ти купуєш ПТ або фейзи, коли ти не купуєш аркани. Аркани це не для клів атаки взагалі збірка. Це збірка, щоб ти максив перший, другий. З клівом хочеться максити другим пасивку. Тобто ти можеш промаксити перший, але потім не другий максити, а пасивку. Мені не до вподоби, якщо чесно. Я тестував просто, мені особисто не до вподоби, мені не зайшло. Мені цікаво буде, як тут воно буде працювати, або не буде працювати, це теж варіант. Та, блокує Нацумі крипів, тримує тут на горіхи трошки від Андерлорда. Доводиться теж відповідати, але лінія все-таки запушиться. Лінія СФом запушиться. Ну бачите, рейзи, от вам демедж. А до патчу було б майже вдвічі більше. Всі беруть клів, це неправда. Всі брали якраз некрономіконів, це абсолютно неправда. Ти пишеш неправду. Не всі беруть клів, всі брали якраз некрономіконів. Це тенденція після патчу 7.36c, що трошки почали брати цей клів, а до того якраз навпаки. Всі були впевнені, що нікрачі кращі. І насправді, мені здається, воно і зараз так залишається, попри все.
поки Enchantress гарно допомагає на цій лінії, але знову ж таки, ну що Бісту заважає? Він не буде викликати цього кабанчика на лінію, щоб стояти. Він буде водити їм крипів, він буде стакати. Йому не треба взагалі особливо про це думати. От я навіть зайшов, перевірив і порівняв пікрейти спеціально для тебе, пан Йомої. Значить, за 3201 матч на протрекері з патчу 7.36, знаєш, який відсоток беруть клів, а який відсоток беруть некрачей? Так от, некрачей беруть 83,6% гравців випадків. Тобто з цих 3200 матчів 83,6% це був вибір некрономіконів. Ну це спеціально для тебе статистика. Наскільки це непопулярно насправді брати клів. Так що я дивуюсь не просто так. Я як гравець на Андерлорді, я, до речі, хто слідкує за моєю діяльністю, хто дивився мої стріми, Андерлорда не існувало в меті. Я грав на Андерлорді в пабліках і казав, цей герой з'явиться в компетитив. Я пояснював навіть чому. Не тому, що я такий геній, і я там знайшов героя, яким ніхто не грає. Я пояснював людям, що в нинішній доті Андерлорд по макро – це герой, який потрібен вам в драфтах. Тому що цей герой дає потужне макро. Мапа велетенська, він може опинитися в будь-який момент в будь-якій частині мапи, і це дуже корисно. І я це казав на своїх стрімах, люди з мене сміялися. Я це казав в студії, з мене колеги сміялися. Але коли Андерлорд почав з'являтися, ну все як нормально, ну Андерлорд гарний герой. І мене завжди це дивувало, тому що інколи треба подивитися ширше на доту, подивитися на інших героїв, коли одні згасають, то якісь інші, ну, мають з'явитися. І все. І дійсно Андерлорд почав з'являтися. А тут ще й додали йому приємних бонусів. Врешті зрозуміли, що можна аганім купувати на цьому герої, що це не прикол, що не просто так там ця клітка дається при використанні аганіму. От і все. Тому я в цілому задоволений, що професійні гравці звернулися до логіки, що на такій мапі, в такому макро, в таких іграх Андерлорд – це ваш хліб. Це герой, який дуже непогано виглядає. Чому мені здається, от, наприклад, вчора ми бачили Донбрейкер? Причини дуже схожі. Теж макро. Герой може знаходитись будь-де, фармити будь-де, і в будь-який момент доєднатися до команди. І мені здається, що в цій доті макро найважливіше взагалі, що може бути. Саме макро, розуміння, де, коли, як знаходитись, і такі герої, вони спрощують вам макро. Тому що ви можете собі дозволити грати більш розлого по мапі, не боятися, що хтось десь там підставиться і ви не встигнете. Ви встигнете. 0-0 знову. Знову п'ята хвилина без ФБ. Знову без кровопролиття. Ми дивимось суху доту, яка влаштовує обидва колективи. Антарес побіг, намагається прогріти, виходить FNG. Оце може бути ФБ. Сларк трошки побоюється підходити, бо сокири вкотре залітають по Кирітичу. Саппорти майже впорались, Тімс підв'язав, Геббі поки живий. Антарес страждає, ще одні сокири полетіли! Ледь не добувають Антареса, трошечки залишилось. Зевс, ультуй! І буде щастя, але Зевсу, на жаль, ліворуч немає. Слухай, насправді Спектру, я думаю, будуть пікати теж. Я думаю, зі Спектрою просто інша проблема. Зі Спектрою проблема в тому, що вона на лінії, ну, нічого не пропонує. Ну, просто нічого. І плюс зі Спектрою проблема з білдом стартовим. Вона не може... Ну, от що купити на Спектрі, щоб бути корисним на початку? Нічого краще, ніж урну не придумали. Тімс забирає FNG, все-таки робить ФП, попри те, що VP старалися вбити. Я думаю, що зі Спектрою головна проблема – це старт її і що робити при переході в мідгейм. Оце дві великі проблеми. А далі ж герой чудовий просто. Якщо б ці проблеми якось вирішити, я думаю, що в іграх, де пасивний драфт у опонента, Спектра цілком може з'являтися і бути дуже крутим драфтом. Дуже крутим вибором.
Антареса вбивають, це вже три фраги, там паралельно ще Кірітича вбили. Гебі грає агресивно, нас доганяє також FNG. Ну там лікування зараз буде, тому немає сенсу сильно нас доганяти. Enchantress, але вже 3-0. Знову швидка і неприємна для ВП ескалація. Ну, бачиш, про фантомку згадали. Мені здається, абсолютно несподівано згадали про фантомку. Якихось там підстав критичних, що фантомка мала з'явитися, їх немає. Ба більше, я думаю, вона і не буде там мега популярною. Але якщо взяти тренування перед цим турніром, Аме і Яторо найбільше грали на фантомці. Дуже багато. І це, ну, цьому немає якогось пояснення логічного. Це просто таке бажання повернути героя. Хоча фантомка, ми вчора бачили одну фантомку, вона не виглядала дуже сильною. А побачимо від Ами, від Яторо, ще з вами здивуємося і не раз, я впевнений. Нацумі. Допомагає йому Дженюель, треба телепорт, сюди стягується Гудвінг, підв'язує Антареса і дає змогу Нацумі відступити. Складікс не полишає надії, тут чи розвертається, Нацумі видає рейс, не боїться. Андерлор ставить портал. Полетіли всі на Габі, той натискає ультимативно, але Бара зачарджив. Вже телепорт не зробиш, там. Треба купити слот, купи шмотку! Купи шмотку! Купи шмотку на бісті! Ну він тільки що просто віддав 170 монет. Просто втратив 170 монет тільки що. На бісті гравець. Що заважає квікнути шмотку? У нього було 1077 монет. Ну купи будь-яку складову на Аганім. Не втрать зайвих 170 монет і цей ганг в мінус для опонента. Вони стягують всіх, витрачають ультимативну Андерлорда, знаходяться в невигідному положенні. Ти ще й не втрачаєш золото взагалі. Пішла атака на Бару. Абет добуває його. Перемикається на FNG. Ну коли у Шторма активні руни, це... це завжди порядок. Думаєш, недавно в доті, так, Геббі? А можливо, це наслідки удару, від якого він досі не оговтався. Абет чіпляє Сквадікса. Сквадікс помирає. Ну, знаєте, це той випадок, коли я задоволений своїм аналізом. Тому що я коли сьогодні дивився там, як ВП виступають, думаю, ну як вони взяли там три карти? Як один-один взагалі вони грають з усіма? Я зараз дивлюсь, і я не розумію, як ВП грають з кимось один-один. Це що, настільки всі інші погані теж? Ну це гарне питання, ми вчора з вами обговорювали, чи вірите ви, що хоча б одна команда серед учасників плей-ін стадії, а тут на секундочку 12 команд, чи вірите ви, що хоча б одна команда має шанси дійти в топ-4? І чат, і я зійшлися на думці, що це нереально. Що це з області дива, якщо подібне трапиться. Ну і, як на мене, ВП навіть тут аутсайдерами виглядали, але вони вже три мапи взяли. Що, звичайно, суттєво збільшує їхні шанси не вилетіти з групи одразу на шостому місці. Але загалом, я не дивуюся абсолютно, тому що я зараз бачу на екрані. Для мене так і виглядала аналітика перед цим турніром. ВП – це не команда. ВП – це любителі випити на весіллі і програти кваліфікацію на інт-кваліфікацію свого життя, можливо. Це не команда, це не люди, які поважають доту. Гебі помирає. А доту треба поважати. Взагалі справа, якою ти займаєшся професійно, її треба поважати, до неї треба ставитися відповідно. Якщо ти це не робиш, ну, ти або щасливчик-дурень, який все одно здобуває результат, але таких дуже мало. Це професія, це робота. І не можна до неї ставитись халатно. Тому, як на мене, результат абсолютно закономірний. Я не дивуюсь тому, як зараз це відбувається у матчі. Хоча я все ще вважаю, що ВП тут можуть виграти. Тому що драфт у них насправді має камбек-потенціал. Одна гарна бійка, просто що, чим їм починати цю гарну бійку, для мене оце загадка.
Смоук від Blacklist International. Шукають вони цілі, знаходять FNG на найкращі ціль, але побачили ще двох. Шторм помиляється, Кентавр. Є контроль, є прив'язка. Шторм тут наробив біди. Дженюель теж помирає. Якщо Тімсу телепорт зіб'ють, майже встигає Ноутіст. Бачите, власне, про що мова. Тут розслаблятися не можна. Все одно є чим зустрічати, є чим битися в ВІПі. Принаймні на цьому етапі поки немає якогось надвеликого оверфарму. Тут аганім готовий практично. Та, вже готовий, треба просто самому сходити в магазин, бо кур'єр мертвий. Але аганім є. Це непогані таймінги, попри те, що він там десь втрачав ненадійне золото, попри те, що він десь, можливо, не встигав, але все одно в нього другий нетворс на мапі. Ну, це фішка Бістмастера зараз. Просто стаки, фарм, мільйон слотів. Швидкий аганім, швидкий блекінгбар, швидкий блінк. Такий герой. Якщо його не зупиняти на еншентах, ну, вибачте. Буде от такий таймінг. Пішла атака на Enchantress, підв'язали її. Це вбивство. Це воно. Чекаємо, що будуть розвивати зараз свої успіхи Blacklist. Загалом, я б сказав, що ми чекаємо на Рошана на 15-й хвилині. Раніше, напевно, зміщуватися без Тувниз не хочеться. Хочеться дочекатися, поки Рошан переїде на верхню лінію. І от там вже спокійно його за ганімом забирати. Можна просто підійти на SF, і вони вдвох це зроблять елементарно. Оркіт з'являється у шторма. Зараз нападати стане легше Блеклістом. Антарес тут. Його не піймати. Несеться цей бик. Ні, поїхав вниз. Слухайте, все-таки я був неправий. Вони вирішують ще раніше Рошана забрати. Ну, зазвичай класично чекають зверху, бо без того ліньки зміщуватися. Але тут так, як Т1 вежа знизу стоїть, на 14-й хвилині, увага, Т1 вежа знизу у Блекліст в легкій лінії стоїть. І СФ грає тут. Так чому не зміститися просто Габі? І він це робить, і вони з Нацумі вдвох дійсно забирають Рошана без будь-яких проблем. Це теж фішка біста за ганімом з цим аспектом на такспід. Для себе. Іноді якась дискотека. Друзі, так це ж чудово. Це для настрою вам. Знаєте, що дає настрій? Це те, коли ви знаєте, що ви вміло і вдало тримаєте лінію і вболіваєте за гарну доту на Riot Masters 2024 разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Бачите, та, юліті повністю, але грань на кліф. Ну дивно, це просто дивно. Це з розряду нелогічних рішень. От і все. Блекліст, тут рекутику суперника під смоком перебувають. СФ вже з Яшою, з Драгонленсом. Будуть забирати тір 2 знизу, можливо. Шторм полетів, хочу зловити Ноутіста. Так, це оркіт, це дуже, дуже швидке вбивство. І будуть забирати тір 2. Не планують захищатися ВІПі. Це мінус гри зі Сларком. Йому треба час. Ну або команда, яка може грати агресивно вже на 15-й хвилині. Тут він цим похизуватися не може. Не може. Аж ніяк. Так, тір 2 вежа впала. Там шторм тим часом з оркідом напав на Сларка, але опиняється між 4 героїв суперника. Дженюель допомагає. Ультимативно натис, відганяє всіх від свого тіммейта. Кебі декілька разів замахнувся по темпларці, але вирішив видати ультимейт у підсумку по Enchantress, і її забирають. Ну, але темпларку відпустили. Темпларка має бути задоволеною, що хоча б тут вдалося накивати п'ятами. Та, блін, купив вже Габі, бігає. Міракл Матумба, та? Нікнейм ти собі взяв. Я думаю, більше підходить тобі Торонто-Токіо. Або Сизрань-Владивосток.
забирають Антареса. Непогано. Прилітає Ноутіст. Його теж можна бити, але Старк вмикається. Старк хоче вбивати Крістал Мейден. Багато шкоди отримує від Сефа. Крісталка все ж померла. Але Квітич б'ється до кінця. Гарно підв'язує Худвінг 2. Вже мінус 4 у виконанні Blacklist International. І можна добувати FNG. Ви знаєте, я б сказав, можна друкувати. І не буду здивованим, якщо це відбудеться. Дуже впевнено грають Blacklist'и. Впевненість захмарна. Така впевненість доступна тільки тим, хто вже скористався новим ароматом від Акс, шановні глядачі. Користуйтеся і ви, і будьте впевнені у собі в будь-який спекотний день. Це було повідомлення на правах реклами від нашого партнера. Розірвали. Розірвали Blacklist'и тут суперників без взагалі якихось шансів. Не хочуть друкувати VP, хочуть показати своїм інвесторам, тим, хто платить їм гроші, що вони не дарма грають в цю гру і в цій команді. Але ж ми знаємо, що дарма. Ну от, поясніть мені логіку. От давайте уявімо, і це не складно, що я не дуже розумний. Але я буду називати вам прості факти. Грань на кліф Ондерлорда залежить від пасивної здібності і від кількості зароблених стаків. Ти береш Ондерлорда, обираючи грань на кліф, і ти максиш перший-другий спел, не пріоритизуючи пасивку. Тобто навіть в такому форматі твоя грань взагалі практично не працює перші 20 хвилин гри. А можливо і зовсім не працює. Питання. Якого біса ти береш цю грань? Воно, звичайно, якщо ви розумієте, риторичне. Але і не задавати його не можна. Забирають тір 2. Білдінг демедж, шановні. Віртус Про. 19-та хвилина. З Enchantress в команді. Білдінг демедж 0. 0. З Enchantress в команді. Білдінг демедж 0. За 20 хвилин в грі. Я коли граю з дерунами проти Enchantress рангу 3000, наприклад, десь на кваліфікації, в мене на 15-й хвилині двох веж немає, бо смердюча Enchantress їх зламала. Тут теж смердюча Enchantress. Але в іншому сенсі. Шукають Сквадікса і знаходять Сквадікса, відправляють його до таверни. Також знаходять і Андерлорда. Він помирає. Ви знаєте, якби мені платили за кожну наступну хвилину цієї мапи, ну, скажімо, $500 у мирний час. У мирний час. Я б відмовився. Зараз би, напевне, погодився. Хоча б задонатити можна було. Але б у мирний час я б точно відмовився. Ну тут все ясно, я до чого хилю. Тут ми дивимось просто процес добивання. Це той випадок, коли вже все, вже кличуть маму і забирайте бідну дитину додому. Тут нема що робити. Але ж вони не здаються. Вони б'ються до кінця.
Хоча це не биття, це отримування по голові до кінця. Стрибок вперед, хочуть вбити Кіріти, чи той розвертається. Є сайленс по Абиду, але у останнього Блекінг Бареса прокастував ультимейт, фір розлітається у різні боки, намагається добити Ноутіста, поки лікування рятує його. Але тут демедж від ілюзії Сефа ледь не поховав всі надії на виживання Андерлорда, але він впорався. Він все ж таки вижив. Обов'язково, друзі, впораєтесь і ви, якщо будете завжди тримати свою лінію і вболівати за гарну доту на плей-ін стадії Riyadh Masters 24 разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ти куди стрибнув? Який самовпевнений на бісті, за це можна заплатити. Він помирає, це помилка, це гарантована помилка. Мені здається, він сам не зрозумів, куди він стрибнув. Я б сказав, що це місклік. Але добре. Так зараз і Дженюель може померти. Це два халявних фраги, як мінімум, там чіпляють чи шторма. Шторма забирають. Худвінг забирають. Хтось повернув не туди. На вулицю Фіду. Вона, до речі, до поразки веде. Краще не повертати. Ну, але будемо казати, що СФ вижив, тому все не так погано, все не так критично. Забирають Торментора. І зберігають перевагу. Але треба бути обережнішими. До речі, цікавий білд від Гебі, що він Бластом все-таки докупив собі. БКБ він нектує. І це може зіграти з ним злий жарт. Тому що, направду, БКБ тут не так погано виглядає. Десь від Сларка відбігти, не бути прив'язаним. Десь від Андерлорда врятуватись, від його демеджу, від його прив'язки. Десь від сповільнення Темпларки це може допомогти. І від Сайленсу потенційного. Тому я б не нектував БКБ, але він вважає інакше. Шторм, його чіпляють, от вам, до речі, і Сайленс, БКБ від Шторма, і навіть ультимативної Спіритбрейкера недостатньо. Прилітає СФ, але прилітає в епіцентр подій, хотів поставити ультимейт, стрибає вперед Бістмастер, але стрибає в Сайленс, багато демеджу по Бісту, Біст може натиснути нічого. От про це я й казав. Про це я й казав, Бладстоун це гарно і чудово, коли ти можеш натискати кнопки. Але без БКБ ти це не можеш зробити вже другий файт поспіль. І пара біжить вперед. Готові чіпляти далі героїв. Дженюель, гарна позиція. Ультимейтом і додатково демеджем підбиває Антареса, його добуває Тімс на свій худвінг. Прилітає Андерлорд, отримує Сайленс. Стрибає вперед Сквадікс, хоче вбити Кристалку і вона помирає. Вже декілька разів ми бачимо, як фідять Blacklist International. І я вважаю, що у обох моментах винен Бістмастер. В обох моментах винен Бістмастер. І в першу чергу невідповідністю його агресії, невідповідністю агресії білду, та? Тобто його агресія не відповідає його білду. От з БКБ він так міг би стрибати, питань немає. А без БКБ не може. От і все. Це б не було помилкою, якби він стрибав з БКБ. Без БКБ це 100% помилка. Маємо те, що маємо. До речі, на Elite League тільки що інвайти публікували, але ще не всі. Дивіться, готовий вам прочитати, які команди будуть на Elite League після моменту, який ми побачимо зараз. Нічний час, Сларк дає гарний віжен команді, але його чіпляють. Шторм під БКБ, намагається добити Сларка, демеджу вистачає. Сларка відправляє до таверни відпочивати, перемикається також на Андерлорда. Є контроль по ньому, є ультимативна від Бісмастера, його починають підбивати. Нічого не може зробити Сквадікс, від нього намагається втікати звідси. Абет не відпускає, Абет стрибає вперед. Буде ще контроль по Сквадіксу, є підтяжка. Башваком не влучає Тімс, але в нього був Родофатос. І вони все-таки добувають
Templar Assassin. Це мінус 3 у виконанні Blacklist International, тільки не помер першим Beastmaster, тільки вдалося нормально розіграти атаку. Все повертається до норми. Батерфляй у СФ з'явився, Гіда теж для нього. Так ось, готовий вам зачитати... Готовий вам зачитати склад команд на Еліт Лізі. Liquid, Tundra, OG, Shopify Rebellion, PSG Quest, Heroic, Boom і ще три команди не анонсовані. Так, вривається Сларк. СФ ультанув і Сларка вбили. Гарно. Дженюля втратили, але Ноутіс тут теж не виживає. СФ вже підбиває з руки дуже і дуже потужно. І Біст згадав, що треба БКБ докупити, бо все не так просто, як він собі планував. Ви знаєте, я б сказав, що дуже погано, що Еліт Ліга і оцей турнір, який Китай анонсував, називається Snow Rue. Він буде в один день проходити, в одні дати проходити з Елітлігою. Але з плюсів для глядача я б виділив би такі, що... Тут темпларка помирає. Це теж з плюсів для глядача, бо цей матч лише закінчиться. Вони йдуть в різні таймзони. Турнір в Китаї, вочевидь, буде для нашої таймзони ранковим. Турнір в Перу, в Лімі, буде, вочевидь, вечірнім. Тому так. Призовий від ліги в жилям. Я не знаю, ну команди пріоритизують чомусь Китай, а не Перу. Багато команд пріоритизували, не знаю. Можливо, там якісь доплати є команда, ми ж ніколи не знаємо. Там же знаєш, як працює, насправді, якщо згадувати там історично. Наприклад, свого часу, коли я працював ще в Віплей, коли ми проводили турнір в МВЦ в Києві, Віплей платив тоді командам частку з реклами і просто платив за те, щоб вони приїхали на турнір. Тобто команда, навіть нічого не виграючи, могла заробити якісь кошти. Це було там в 16-му.